Далі поговоримо про НАТО. Альянс може гарантувати справжній захист Європи лише разом з Україною. У цьому переконаний президент Володимир Зеленський. Він привітав рішення Сейму Литви про необхідність запросити Україну до Альянсу вже у липні. Дякую литовському народові, усім литовським політикам за розуміння саме актуальної безпекової ситуації в Європі. Лише разом з Україною Альянс буде гарантувати справжній захист Європі від будь-яких посягань на життя народів, на існуючі кордони, міжнародний порядок, заснований на правилах. А ось без України складно уявити міцність. Це рішення литовського Сейму суматиме продовження найближчими тижнями і місяцями. Вже працюємо над цим. Нагадаю, 6 квітня литовський парламент ухвалив резолюцію до літнього саміту НАТО у Вільнюсі. У документі зазначається, що необхідно запросити Україну вступити в НАТО як державу-члена вже у липні, а також підписати протоколи про приєднання та розпочати процес ратифікації. Тільки-но дозволять умови. На думку литовських політиків, це буде стратегічним рішенням Альянсу щодо прагнення миру в Україні та Європі. Зазначу, саміт країн НАТО відбудеться у Вільнюсі 11-12 липня. Литва вперше прийматиме 40 делегацій з країн-членів та партнерів Північно-Атлантичного альянсу. З нами на зв'язку Руслан Осипенко, дипломат, експерт міжнародних. Пане Осипенко, доброго дня. Вітаємо. Вітаю. Вітаю. Коли я суб'єктивно зараз про себе кажу, чую от ці новини про перспективи України вступу до НАТО, складається враження, що, і особливо враховуючи то, як ми прискорено пройшли процес євроінтеграції в контексті подачі заявки на статус кандидата на члени Європейського Союзу, складається враження, що з НАТО може вийти плюс-мінус так само. Тобто, що це буде дуже швидкий процес, всупереч тим довгим процедурам, які традиційно проходять країни, які хочуть приєднатися до Альянсу. Але на вашу думку, наскільки це враження відповідає реальності? Тобто, чи дійсно можна розраховувати, що ми, от можливо, в липні, вже влітку, максимально наблизимося до членства у НАТО? Чи це занадто оптимістично? Я б сказав так, це занадто оптимістично. Це далеко від дійсності, насправді. Там буде боротьба серйозна. Дивіться, варіанти які з приводу НАТО. Якщо я зараз подивимося на це очима європейців і американців. Значить, європейці, якщо вони беруть, приймають Україну в НАТО, фактично вони беруть подразник, на який завжди буде звертати увагу Росія в будь-якому стані, яка вона буде. Тобто це загроза для всього Альянсу. Будуть дивитися на це так, що включили в себе в свій склад країну, яку хочуть повернути в іншу сферу впливу. І тобто будуть загрожувати всьому Альянсу. Якщо ж не беруть Україну, також фактично армія, яка обстріляна зараз, вона буде з'єднана з армією Росії і знову буде загрожувати Росії, загрожувати Європі. Тобто тут також європейці бачать загрозу. Серединне рішення, малі альянси, військово-політичні ці договори, утворення там з Польщею, з країнами Балтії, щось серединне таке, щоб Україна лишалася буфером. От такі дискусії можуть вестися всередині альянсу, тому що будь-який варіант – це загроза для Європи. Це з одної точки зору, з безпекової, а з політичної точки зору, якщо Україна приєднується до Альянсу, фактично вона перетягне на себе впливи всередині Європейського Союзу, всередині Альянсу, і втратять впливи Німеччина, в першу чергу, і Франція, як локомотив Європейського Союзу, і великі армії всередині НАТО. І тому ми побачили зараз на зустрічі міністерській, що фактично Німеччина виступила проти, Угорщина зрозуміла, чому вона виступила проти того, щоб давати Україні прискорено приєднатися можливість до НАТО, і Сполучені Штати Америки. А Сполучені Штати Америки, мені здається, тут мають свої плани. Вони мають плани використати це як важіль для того, щоб Росія фактично не була в альянсі з Китаєм і Росія була демократична. Тому що це ключовий момент для Росії. Це квінтесенція, чого не хоче Росія. Вона не хоче, щоб від неї відірвали Україну, щоб вона зайшла під західну парасольку безпекову. І США, я думаю, в перемовинах іще розглядають варіант використати це в перемовинах з Росією.
Пане Руслане, президент Володимир Зеленський вважає, що на саміті у Вільнюсі, зокрема, мають нам запропонувати стратегічні гарантії безпеки на шляху до нашої євроатлантичної інтеграції. А гарантії безпеки до повного членства, от як вони мають виглядати? Що це може бути? Для нас гарантія безпеки всього дві. Це членство в НАТО і ядерна парасольська якоїсь держави, або Сполучених Штатів Америки, або Великобританії. Інших гарантій немає. Інші гарантії, вони ніякі для України. Я думаю, що нам будуть пропонувати оці малі альянси, це військово-політичні договори, щоб частина країн НАТО начебто гарантувала нам, вступила з нами в такий альянс військово-політичний. От Польща вже по факту, Балтійські країни, може там ще одна-дві країни приєднаються, що вони будуть гарантувати нам, що будуть захищати нас, а ми їх у випадку, якщо Росія там буде нападати на одного членів альянсу. Але це серединне таке рішення, ми все одно залишатимося буфером між Заходом і Сходом, між західними країнами і Росією. Тобто триматимуть нас на ганку Європи, скажімо так. Але той же Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, сказав, що Україна стане членом НАТО по завершенню війни. Тобто НАТО вже в цьому впевнені фактично. Так, вони переконані, тому що вони бачать, що ця сильна армія, її не можна випускати. Якщо цю армію не прийняти всередині альянсу, то нема гарантії того, що ця армія не повернеться проти там раніше чи пізніше, в якійсь, може, довгострокові перспективи проти цього альянсу. А ця армія вже не проста, ця армія обстріляна і фактично сидить на озброєнні, натівському озброєнні. Тому, безперечно, випускати цю армію неможливо з свого поля зору. Краще приєднати, і про це каже Столтенберг, що краще її приєднати, ніж вона буде десь обабіч НАТО. Але я вам сказав, що буде боротьба всередині НАТО дуже серйозна, тому що НАТО – це ознака свій-чужий. І якщо ви не вступаєте в НАТО, країни, якщо не вступали в НАТО, то вони не вступали в Європейський Союз. Тому що якщо не гарантують вам, що вас будуть захищати, тоді вас і не беруть фактично в політичний Союз Європейський. Тому тут будуть складні дискусії. Тобто можна говорити, що от перемога України у війні стане такою нашою гарантією для вступу в НАТО? Воно допоможе. Так, все буде залежати від нашого контрнаступу. Якщо ми виженемо росіян і європейці побачать, що наша армія здатна розбомбити, повністю розгромити і вигнати окупантів, це додасть можливості їм впевненості, а нам можливості приєднатися до НАТО. Дякую за вашу експертизу. Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку, і він очікує, що в НАТО і зараз, в принципі, відбувається, і в майбутньому будуть дискусії стосовно того, в якому форматі, яким чином приймати до членів блоку Україну.